Всім привіт ближче. У нас знову дощик іде, все мокре. А я йду дивитись, бо вітер був. Я вкривала виноград, бо передавали приморозки. І йду подивлюсь, чи не пороздувало тут все. Поки відкривати не буду виноград. Десь передають після 3-го числа трошки щось наладиться. То потім вже відкриємо. Так, плівка вся наче на місці, але ось води понабиралося, попросідала. Особливо ось, дивіться. І відра, напевно. Потекло. Треба зараз злити. Зараз покладу телефон і зілью. Приморозки в нас передавали з 28-го, там по 3 травня написано було. От ми і вкрили, подивимось. Вони взагалі не треба, бо і полуниця цвіте, все цвіте. Але ось виноград вкрили, потім розкриємо. Я вже казала, що якщо приморозків не буде, то все одно щось там відламається під цією плівкою. Так якось... Води набралося більше відра, йому тяжко, воно тяне, а там листочки вже де-не-де. Ой. Щоб щось мати, треба тільки доглядати і доглядати, за всім дивитися, як за маленькою дитинкою. То отак. Бур'янець сходить. От що саме більше. Нічого не сходить так швидко, як бур'ян. Ось тільки сапане тут, аж дивіться, як зійшов бур'ян. Це вже ця... Цибулька чорнушка зійшла рядочок, другий рядочок, інший сорт не зійшов. То треба щось тут буде посадити. Салат, напевно, посажу. І сходи тут я садила маленький пакетик червоної, що продають. Red, забула як називається. Ось такий маленький, то також сходить. Полуничка починає цвісти. Тут капусточка, вон. Тут помідорчики такі вони. Будуть, не будуть, не знаю. Полуницю знову треба буде сапати, як підсохне, треба швиденько її просапати. Чоловік пропонував купляти гербіцид і обробляти, ще як вона маленька була, але я не хочу хімії. Він мені пропонував і картоплю так обробити, як посадили, але не хочу. Ця вся хімія, і так її вистачає. Буду сапати, він пропонував, так сказати, щоб мені менше було роботи, але ні. Краще я вже буду сапати. Сапати – це також корисно, так сказати, сільський спорт. Йду ось, подивлюсь, що тут в мене сходить. Зійшло два рядочки редисочки, треба попілом її присипати, або мошка вже чорна їсть. Цибулька сходить. Моя домашня вже зійшла, а це та, що купляла, то вона ось тільки вилазить. І тут в мене ще рядочок біля редиски посаджено чорнушки. Бачу, там сходить. Тільки починає. І ось капусточка моя. А треба посипати, бо дивіться, що. Дощ не дощ, а оця мушка чорна, блошка, їсть її. Листочок. Треба буде зараз піти взяти попіл і присипати. Поки воно мокре, воно прилипне, нехай буде. Присипала ось капусту, бо там он на двох зовсім листочки поїли. Такі чорні блошки. Жрать хотять. Побачили на городі, що одна капуста, і давай. І редиску присипала. Думала, завтра, а ні, сьогодні все. То отак. Треба ще подивитись в парничку, чи не напала туди блошка. Хоча закрита, але це ж така зараза, що може знайти де хоче. Трава вон яка вже вимахала. Шо-шо, а трава росте. Швиденько. Ми ще не косимо, люди вон чую. Працюють і там бензокосами гудять. Але ми ще не косимо. Ми трошки чекаємо, вона більше підросте, і ми потім її скосимо. Як не буде дощику, то буде сіно. А ні, то вже і так буде.
пішла позаглядати на свої молоденькі деревцята. Це така яблунька. В тому році було такі, я не пам'ятаю, три наче висіли такі великі-великі яблука. Вони зелені. Голден чи щось схоже таке. Ось, треба обробляти вже. Але погода не дає. Ось, дивіться, це ж листочок ось закручений. Це там уже черв'ячок сидить. Тюльпанчики вже треба обрізати, бо впадають вже вон такі. Вже не гарні. Але не буду сюди заходити, затоптувати. Бо дуже мокро. Троянди вже які гарні. Також треба все обробляти. Погода не дає. Тюльпанчики відцвітають. А потім тут троянди. Це в мене майже всі троянди з-під будилки. Одна і друга. То мені свекруха привозила. А все то я вже сама з-під бутилки. Ось бутилка. І там трояндочка. Зараз ще я їх не відкриваю. Туди далі. Спочатку кришечку зніму, а потім вже саму бутилку. І ось такі ще в мене є квіточки. Це, я так розумію, карликові іриси чи як. Можливо, я не права. Це мені дали. Я ось тут їх посадила. Я їх багатенько посадила, але цвіте тільки один кущик і ось другий. А там воно один, два. Поки ні. А тут ось лілії. Це тут вони вже другий рік. То в цьому році повинні бути гарні, великі. Подивлюсь. Люблю лілії. Вони якраз квітнуть на моє день народження. Ну, це не моя найулюбленіша квітка, але подобаються. А ну, покричи, ти тільки що кричав. О, отак, давай, давай. Наче ріжуть тебе. А ти тільки виходиш з хати. О, Боже! Сить! Ти тільки поїв. Це виходиш з хати, відкриваєш двері і тут починається. Чи йому скучно, чи я не знаю. І не голодний, це як кричить і кричить. Не завжди він кричить, але... Уваги хоче, да, хлопчик? Хлопчик уваги хоче. Я походила, пороздивлялась, позаглядала, що виросло, що підросло. І зараз треба буде ось мангал розтопити багаття. У нас сьогодні буде на вечерю крильце на мангалі. Це у нас майже кожних вихідних, так як у нас синочок, так м'ясо не їсть, а тільки як шашлик. Таке він їв би цілими днями, то приходиться робити таке. Ну, так сказати, це в селі такі вечері. Це не то, що там ми щось святкуємо, чи ще щось, зараз не до того. А в селі на мангал раз-два і все, вечеря готова. Сховалася, бо щось дощик припустився такий невеличкий, але йде. Хочу вам показати. Це я сьогодні нам молоко привозили, по неділям до нас приїжджає, він привозив молочко. Ну і що ти там замовляєш молочне? І вже щось мої напилися, молока не дуже хотять. Я буваю то малому кашку якусь готую, а взагалі то творог роблю. Таке вони полюбляють з родзинками, сметанкою, таке їдять. А це вже надоїло, так сказати, хочеться щось новенького, то ось побачила на каналі Ксюшкина сім'я, вона готувала сир, і я ось вирішила зробити. Я в основному робила сир такий із фермента, а цей фермент в мене закінчився, і я зробила зоцет. То вийшло доволі таки непогано, смачно.
а можна їсти. Я таке полюбляю, а ось треба тепер подивитись, чи мої будуть таке їсти. Знаю, що чоловік буде їсти, а от чи синок буде таке їсти, подивимося. Ось я вже відрізала, захотіла подивитись, який він. Але він вийшов не такий, як з ферменту. Адигейський сир і бринза, коли його робиш з ферменту, то трошки там такий він пористий. Я це, бачите, він такий приплюснутий. І він в мене вийшов такий, як мраморний. Тому що я вершки не збирала, і вони такі жовті. Якщо на камері воно видно, то тут, а тут, а воно таке жовтенькі плямки. Але смачно вийшло. Так що робити можна. Треба буде замовити заквасок чи ферментів іще, бо в мене ж закінчилися, то можна робити. Я було ще 2 роки тому цим дуже так захоплювалася, сири всякі робити. Мені взагалі ось чоловік перед Паскою вирішив зробити такий подарунок, вирішив купити козу. Кажу, так, мені ще кози не вистачало тут. І так, лягаєш спати в 12 годині ночі, навіть пізніше, а літо як почнеться, то тільки в 12 годині ночі я буду заходити до хати. Роботи вистачає. А тут ще кози, то я взагалі спати не буду. І якщо їх тримати, то їх треба тримати десь 5 штук, якщо робити сир і займатися цією молочною продукцією. Кажу, ні-ні, я, можливо, і хотілося, були такі думки, але ще коз мені тільки не вистачало, і буде все. Маріна буде загружена по самі, не знаю що. То отак от. То поки обійдемося без коз, треба робити ремонти. А ще й малий йде до 1 класу, це ми будемо тільки вчитися, то які кози. Чекаємо свинок, поки подивимося, як там свинки будуть у нас. І що буде, треба подивитись, що подобається. То поки без кіз, кажу, ні, не треба. Він же не шов, навіть зателефонував, каже, все, зараз йдемо. Кажу, ні, не хочу, я передумала вже, бо це все, нікуди. І так нікуди не виїжджаєш, а то взагалі. Господарство таке діло, що прив'язує, щоб вдома сидіти. То так. Сьогодні якось так. Погода не дає нічого робити. Не фундамент нам заливати на сарайчик. Той, хто дивився, в мене там є минулі відео, я розповідала. Не в будинку там працювати, нам треба також в одній кімнаті завозити пісок і щебінь, але мокро, дощ, то не робимо цього, то якось так. І на городі, хоча на городі вже все посадила, то такого нема що робити. Я оце сижу і слухаю, кабан пищить, нутрії пищать. Той, хто має нутрі, знає, що вони такі балакучі. Хто б мені оце сказав, що в мене будуть свині, нутрії? Ні. Я як переїхала в місто, мені в село вже якось і не хотілося. А потім вже зрозуміла, що село – це моя стихія, і ми вирішили шукати будинок. Ми спочатку шукали будинок, як сказати, околиці міста, там, де ми жили в місті Кременчук. Ми знайшли там і по ціні більш-менш нормально, але, ну, що там один будинок і все. Заходиш, маленька стежечка, ні землі, нічого не було, то ми вже майже хотіли його купляти, але все-таки передумали і нас занесло сюди. Трошки далеченько, ми не збиралися так, але якось так вийшло в нас. Ми цей будинок самі купляли, батьки не бачили нічого, а коли вже переїжджали, то мама і тато чоловіка приїхали, вони в шокі були, що ми так далеко. Бо ми їхали, меблі їхали в одній машині, а я з синочком з розсадою. Розсаду також вирощувала на вікні, там у нас було велике вікно, і я всю розсаду, я не знаю, як я вмістила туди, але виростила дуже багато розсади. І їхали оце в машині, і з мамою чоловіка, і кум нас віз. І я вже бачу по її лиці, що вона вже така була весела, що ж дітки переїжджають, а тут все бачу, вже сидить така. Я виходжу вже, як приїхали сюди, виходжу з машини, бачу і тато чоловіка такий вже не дуже, думаю, боже, куди ви, діти, заїхали, але вже все, купили, вже нічого нема. А потім уже деякий час пройшов, вони так приїжджали в гості,
Мені вже такі, о, мені подобається, тут так гарно, думаю, слава Богу, вже все. Бо і нам тут сподобалося. Якось, ну, притягнув цей будиночок нас, то так. Морок, як звичайно, було, тут нічого не було. Взагалі, один будиночок маленький, і що оця ми, літня кухня оця. Це що ми сюди занесли речі, то трошки якось щось робили. А так інші люди, коли ж переїжджають в село, вони потрошки приїжджають з міста і щось роблять. А в нас такого не було. Ми відразу сюди приїхали, дитина спала в коляскі, а ми почали прибирати одну кімнату, виносити все, старі дивани, коври ж там було, швиденько помили підлогу, вікна, і в одній кімнаті спали. А в інших кімнатах щось робили, вірніше, в іншій кімнаті, бо дві кімнати була, і такі дві, як то, верандочки, чи що воно таке. То якось так, а потім вже потрошку щось ми робили, бо тут і не забору не було, нічого. Потрошки діло йде, але, звичайно, вже б набагато швидше воно було, і був би ремонт уже повністю завершений в будинку, звичайно, якби не війна ця, але то отак от. Щось я розпочинала про сир, а вийшло про будинок. Якось так. Так, пішла я. Треба чистити картоплю. Так, я вже підпалила. Це зараз сніг буде, а не дощ, бо зараз дощ моросить. Я така, що мені, щоб щось підпалити, треба каністра бензину, і то в мене воно не буде горіти, а тут раз-два і горить. Щось димить там, але і вогонь є. Горить, діло буде, бо сьогодні я цим займаюся. Чоловік хоч і вдома, але там сусіда в нього якісь справи, то я готую вечерю. Дощик моросить, але трошки розвиднулося. Надіюсь, встигну я все зробити і не буде дощу. Тут димить, там димить, якщо видно. Будинку топимо, бо прохолодно. Вже два дні підряд котел то так потрошки підкладаємо і тепленько в хаті. Пильця сьогодні не той маринад, який зазвичай ми беремо. Хоч би малому сподобався цей маринад, то все буде даремно. Я також не дуже м'ясо полюбляю, не м'ясне, але мені в дитинстві шашлик ніхто не смажив по моєму бажанні. Мені давали ото ляшку і казали, їж, поки не з'їси, не встанеш. А зараз, що ти хочеш, таке то й таке. А так. Надіюся, з цим маринадом буде їсти. Тут поки крильця смажиться, я оцьому кавунчику он кинула качан кукурузи, щоб він помовчав. І він не голодний, я тільки що вже давала їм, так сказати, вечерять. А він нічого не відмовляється. Я думала, він не буде. В нього все виходить нормально. Думала, в нього не вийде рот відкрити на той качан. Ну, ні. Он жує і ще один би б не проти взяти. Але ні, також він же ж малий, перекормити теж не дуже хочеться. Зато мовчить. Я вже пост здала. Чоловік прийшов, то нехай смажить, бо зараз я там насмажу. Ні, колись. І на Пасху я смажила, і ще там пару раз було діло, то нормально виходило. Але я поки піду, там пюрешка доварюється, картопля, вірніше, щоб робити пюре. І треба ще накришити салатик капусти. І все, повечеряємо, і сьогодні відпочиваємо. Сьогодні у всіх вихідний, і синочка вихідний, і всі. Отак от. Дощику поки нема, і то добре. Там небо чисте, там хмарки. Подивимось. На завтра передають плюс 2. Так що добре, що виноград поки не відкривала і поки не буде. Нехай буде закритий. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.